для підтримки дій цих малих груп буде залучатися керована, яка не лише як засіб доставки цих груп, а й як засіб підтримки дій цієї малої піхоти на полі вогне. Тобто це не будуть броньовані кулаки десь робити якісь прориви. Це просто буде їхня бронетехніка підтримувати дії їхньої піхоти, коли та штурмуватиме наші позиції. Мови про наступ, повторюся, наразі не йде. Щодня це близько 200 ударів безпілотними літальними апаратами. Це близько 150-200 обстрілів з артилерії та реактивних систем залпового вогню. Щодня ворог застосовує по Запорізькій області, по позиціях сил оборони України і прифронтових містах і селах, зокрема, наприклад, по Малі-Токмачки, до 10, а то й 12, до 10-12 керованих авіаційних бомб. Ворог застосовує штурмову і армійську авіацію, теж по 30-40 некерованих авіаційних ракет.